На Прикарпатті вийшли на протест представники дрібних деревообробних підприємств. Кажуть, сировини або немає, або ціна на неї захмарна, тож бізнес масово закривається. Куди поділася деревина, з'ясовувала Жанна Дучак. Олександр Гаврилюк – власник невеличкого деревообробного підприємства в місті Надвірній. У цій сфері чоловік працює вже понад 20 років. Каже, починав із виробництва простих дощок і з часом асортимент продукції розширив. Вагонка, підлогова дошка, блокхаус, меблевий щит, клеєний брус, балки перекриття клеєні і клеєний стіновий брус. На все це потрібна сировина – близько 150 кубів лісу щомісяця, а це приблизно 7 лісовозів. Та починаючи з цього травня, підприємство не може закупити деревину. Нема сировини, нема лісу. Куди ж подівся ліс? Підприємець розповідає. Раніше деревину купували безпосередньо в лісгоспах, нині ж на аукціонах через спеціальну систему електронних торгів. Утім, умови для учасників нерівні. Малі підприємства змушені змагатися за сировину із великим бізнесом та перекупниками. Перебити ціну не вдається. Я не можу взяти, або іде ціна, стартує від якоїсь і доходить до безграниці якоїсь нерозумної, що нема змісту брати по такій ціні. Дефіцит у всіх деревообробників в області. Компанія пані Марія виготовляє дерев'яні будиночки, експортує у Францію. За останні два квартали, каже жінка, вони не закупили жодного куба лісу. Причина та сама – захмарні ціни. На торгах вони зростають у 3-4, а то й 5 разів. Нині працюють ще на старих запасах. Та підприємство на межі закриття. Другий, третій квартал ми не взяли нічого. Дійшла до ціни 5 тисяч гривень за кубік смерека пиловник і зупинилася, тому що ціна нереальна. Привезти цей ліс ще з вигоди в Калузький район – це майже ще 1000 набіжить, а порізати його – і це нереальна ціна. Забезпечити сировиною та зробити рівні умови доступу до неї для всіх учасників, розділивши окремо великі корпорації та дрібні деревообробні підприємства. А ще негайно ухвалити закон про ринок деревини. З такими вимогами представники деревообробних підприємств вийшли до Івано-Франківської ОДА. На ці торги стають люди, які не є зовсім переробниками, і вони забирають, а вони гроші мають страшенні, і вони забирають по страшні сумі. От останній аукціон був, це забирали, якщо деревина, стартова ціна йде по 1500 гривень, 1600, 1800, це вже залежить від сорту, то зараз на торгах доходило до 5-6 тисяч за кубік. Це в 3-4 рази. Це нереальна ціна. Очільники області з підприємцями говорили без журналістів понад годину за зачиненими дверима. Напрацювали конкретні три такі положення на вирішення тої проблематики, яка стояла. Перше, це створили робочу групу постійно діючу. Перше засідання заплановане вже на четвер. Жанна Дучак, знову в Тоназі, телеканал Інтер, Івано-Франківська область.